Через загрозу терактів Міністерство закордонних справ напередодні свят рекомендує українцям утриматись від відвідувань масових заходів у Європі. За минулий рік екстремісти здійснили криваві акції у Туреччині, Франції, Бельгії та Німеччині. Через нинішній сплеск терору наступний 2017-й може стати роком загальної напруги, страху та неспокою. Адже в епоху високих технологій вербувати смертників для терористичних організацій не складає труднощів. Дуже часто вони використовують людей, які мігрували в західний світ, але не відбулися там як громадяни. Вони закриваються в собі, їх підхвачують, накручують і потім просто вже перетворюють в, ну, по суті, інформаційного солдата, в гіршому випадку, в реального солдата, в смертника. Експерти вказують на тенденцію до саморадикалізації. Терористичному угрупованню вже не потрібно напряму виховувати терориста. Активна робота в інтернеті, поширення постулатів своєї ідеології в мережі – цього достатньо, щоб підштовхнути особу у відчаї, яка не змогла реалізуватись в іншій країні, до радикальних дій. Європейські експерти наголошують, що порівняно з групами терористів, такий одинак – це жах для спецслужб. Він не здійснює тісної співпраці з конкретними угрупованнями. Жодних ознак заздалегідь спланованих злочинів не буде, а напад у такому випадку буде раптовим. У колах правоохоронців вже давно є побоювання, що поодинокі терористи поряд із організованими терористичними угрупованнями становлять велику загрозу. За останні десятиліття змінились не тільки способи вербування, а й методи та характер тероризму. Тепер загрозу можна чекати де завгодно і від кого завгодно. Звичайна вантажівка заїжджає на різдвяний ярмарок у Берліні і раптово починає давити людей. В такий же спосіб терористи діяли у французькій Ніці. Також тероризм змінив обличчя з політичного на релігійне. Джихадисти сіють смерть в ім'я Аллаха. Проте помилково буде ставити знак рівності між тероризмом та ісламом. Так, ісламська держава навіть в назві акцентує увагу на релігійній складовій, проте правильно судити саму релігію. Ми бачили, що дуже багато людей з Близького Сходу записують відео, що вони жодного відношення до цього не мають. І те, що ця терористична організація використовує релігійні елементи тільки заради того, щоб розповсюджувати зло, смерть, а в той же час заробляти на цьому гроші. ІДІЛ експлуатує іслам у своїх цілях і знаходить підтримку передусім в бідноти. Беручи під контроль чергову територію, бойовики Ісламської держави встановлюють там закони шаріату. Наприклад, крадію пропонують або повернути награбоване, або відрубують руку. Як не прикро констатувати, але таке миттєве правосуддя знаходить багатьох прихильників серед зневірених та бідних. Тому вони готові вдягати пояси шахіда, підривати бомби чи розстрілювати невірних. Зараз ми маємо справу з радше релігійно вмотивованим тероризмом, який зловживає іменем ісламу. Мета таких рухів – викликати в людей стан шоку після терактів. Фраза «у поганий час в поганому місці», на жаль, знову набула більшого значення. Такі видозміни тероризму змусили інтернет-гігантів Microsoft, YouTube, Facebook та Twitter стати на боротьбу з контентом, що підштовхує до екстремістських акцій. Це правильний сигнал, проте цього недостатньо, аби викорінити загрозу. Еволюція тероризму ставить серйозні виклики перед урядами західних держав. 2016 рік засвідчив, що ефективно боротися проти таких самітників-терористів неможливо. Потрібна нова міграційна політика та нові методи, які зможуть запобігти терористичному акту. На цьому фоні активізуються політики, які закликають будувати стіни на кордонах та виселяти всіх біженців. Нинішня європейська влада, яка відкрила двері мігрантам, втрачає підтримку. Та поки тривають політичні дискусії про те, як боротися з тероризмом, потенційний екстреміст вже зараз читає в інтернеті заклики ставати на шлях джихаду.